Люди, хочу вам показати ось такі класні снікерси для дитини від бренду Old Navy. Дуже класне поєднання кольорів, зверху йде якісний шкіп-замінник та текстиль, цупка, комфортна підошва і комфортна регулюється з допомогою липучки і гучок, м'яккий язичок, всередині текстильна підкладочка та устілка, які приємний дотик, тому не лише стильні, але справді комфортні та зручні у носінні. Просівочку можна придбати на нашому сайті iLoveMommy.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних замірів. До нового шоу!